Сіверські клейноди з Чернігова привезли до Кривого Рогу мистецьку програму. Проєкт Чернігівського академічного ансамблю пісні і танцю підтримали міська асоціація «Арткультура» та ПК «Центральний». Хореографи та вокалісти провели майстер-класи для криворіжців. Один з них – з фольклорного співу «Душа Сіверщини». Художній керівник ансамблю Андрій Лоєвець і балетмейстерка-репетиторка Надія Зольнікова презентували учасникам хореографічних колективів нашого міста танці національних громад, що живуть в Україні. Це наша вже друга така поїздка з майстром класу до Кривого Рогу в Палац культури «Центральний». Перший раз ми показували танці народів, народних меншин України, це показували свій регіон Сіверщину, а також єврейський танок. Сьогодні ми вирішили привезти сюди молдавський танець та танець ромів, ромський танець. Ваше місто просто неймовірне, неймовірна атмосфера, неймовірні учасники. Ми, ще раз повторюсь, тут уже другий раз, але ми намагаємось привезти сюди гарний настрій свій і зарядитись отим чудовим настроєм, який сьогодні був. Дуже цікавий майстер-клас, мені сподобався, тому що це для кожного танцюриста новий досвід, який ми будемо показувати і розказувати своїм дітям, студентам. Отже, тобто це було дуже цікаво і це дуже надихає нас на нові танці і нову працю. Пізнавальна та запальна – так оцінили криворіжці нову програму Христини Мельник «Чернігівські гуляння». Вона про історію народних танців різних регіонів України. У жовтні колектив «Сіверські клейноди» відзначив 22-річчя. Між концертною діяльністю артисти займаються етнографічною, науковою роботою. Багато праці вкладають у збереження та поширення української народної творчості. Ми збираємо в експедиціях пісні Чернігівщини і Сіверського краю. Їздили до бабусі в гості, вони нам співали пісні, ми їх записували потім. Ми їх розшифровували в себе в нашій творчій лабораторії. Наш клас так називається «Творча лабораторія», тому що у нас там наукова робота відбувається. Не просто так хорова, у нас там наукова робота, тому що ми за цим всім дуже слідкуємо, щоб все було правильно розшифровано і подано людям в правильному форматі, в такому, як його представляли і співали бабусі ще колись, як вони були малими дітьми, і співали їхні мами і бабусі. Костюми учасників ансамблю – ще одне надбання. Це результат творчих експедицій та допомоги небайдужих земляків. Стиль і оздоблення відтворені відповідно до одягу мешканців Сіверщини минулих століть. А деякі прикраси – ажурні решельє та вишиванки – автентичний скарб. Хтось дарував, хтось з учасників колективу приносив там якісь свої старі, десь якісь ми купували. Ось і так і назбиралося трошки, люди приносять, тому що, знаєте, буває так, що хата стоїть, ніхто там не живе, а на горищі там цілий склад. Його або спалюють, або викидають, але там є такі, слава Богу, є такі люди, що розуміють, що це дуже цінний скарб, і вони або в музеї приносять, ось і нам приносять деякі. Це все справжнє. У нас деяким сорочкам навіть більше 100 років є. Від бабусиної пісні, стіжка на сорочці, оригінальної лінії танцю до сучасних нащадків, які несуть українцям красу традицій предків, які боронять рідний край від агресора. Все це – клейноди Сіверщини, стверджують учасники ансамблю. Розповідають, щойно захисники України витіснили окупантів з їхньої області, колектив відновив роботу, хоч і не повним складом, та з новим керівником. Коли почалась війна, відразу ж, звісно, зупинилося повністю життя в нашому місті. До нас йшли танки, йшли окупанти. Чернігів не дав себе взяти. Звісно, область була в окупації. Багато наших хлопців пішло воювати, пішли в тероборону. Хто пішов потім вже після окупації воювати. Наш
художній керівник Сергій Вовк, який був ініціатором створення нашого колективу, він також пішов в тероборону і служив на варці. Ну, звісно, життя стало таке, знаєте, не дуже веселе, але все-таки ж воно продовжується, і поки в нас є час, поки ми ще можемо працювати, і поки ще є живі носії оцієї культури і тих пісень і традицій нашого Чернігівського краю, ми намагаємося це все швидко робити, швидко це все зберігати і нести в масу, показувати людям, як воно має бути. Все ж таки, як воно, бо дивно не звучало, але натхнення от саме черпається з такого життя, бо ми розуміємо, що зараз ми, як ніхто, маємо нести цю культуру. І коли ти бачиш в залі інколи навіть аншлаг, ти бачиш вдячні очі, ти розумієш, що ти робиш свою, ти все робиш правильно. Оплески і слова вдячності артисти отримали від криворізьких представників сфери культури. Для них майстер-класи були і джерелом гарного настрою, і можливістю вивчити нове, щоб внести його в репертуари своїх колективів. Вперше ми побували на цьому майстер-класі. Сьогодні відвідали і майстер-клас по вокалу, і майстер-клас по хореографії. Також ввечері ми отримали задоволення від виступів цього професійного колективу, які нам показали дійсно різновид народних танців, які українці танцювали з давніх давнин. Вони проводять дуже класні майстер-класи, а цей був дуже неймовірний, дуже захоплюючий. Дуже мені сподобалося, що саме відроджують і популяризують українську культуру, українські танці. Це неймовірно, було дуже круто. Криворіжці запросили чернігівських артистів завітати ще раз до нашого міста не лише з майстер-класами, а й своїми фольклорними виставами та концертами. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Постфактум. Є, дякую.